Аварія на вулиці Московській, загинула одна людина. Внаслідок негоди в Миколаєві Інгульський пішохідний та Аляйські мости відірвало від кріплення суші. Доброго ранку, ефірі новини на Йо Миколаїв, студії Світлана Кресова. На розі проспекту Центрального і вулиці Московської внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмувались 4 людини. Одна померла. Це відео з камери спостереження, яка встановлена на фасаді будівлі по вулиці Московській. Маршрутка рухалась вулицею Московською і почала перетинати перехрестя на проспекті Центральному. У цей момент в лівий бік в'їхав рейндж-ровер. Від удару автобус перевернувся. Рейндж-ровер виїхав з-під неї, проїхав далі і зупинився. Світлофори в цей час працювали в режимі миготливого жовтого. Євгеній Абламський став свідком дорожньо-транспортної пригоди. Коли я йшов, то побачив, як машина вдарила дуже сильно маршрутку і відкинула на обочину. Вони теж попали в лікарню з невеликими ушкодженнями. Дякувати Богу, що спрацювала подушка безпеки. Скорі стояли, ноги його поставили. Я стояв там далі, а потім, говорить, один тролейбус пропустили. Ну, давай, це ж 100 начальників було, давай, я сюди під'їхав, а тут кричить, ні, стой, то я стою тут. Травмованих доставили до лікарні швидкої медичної допомоги, їх стан середньої важкості. Четверо травмованих, одна померла, ще швидкої допомоги. Слідчий відділу розслідування злочинів у сфері транспорту слідчого управління Миколаївського головку поліції за процесуального керівництва обласної прокуратури затримали водія рейндж-ровер у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Водія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами. Водій маршрутного таксі наразі перебуває у неконтактному стані. Як тільки він зможе надавати свідчення, буде вирішено питання щодо притягнення і його до відповідальності. Наразі розслідування триває. Ніна Булах, Ігор Чорний, новини на Суспільному, Миколаїв. Негода. Завалені дерева, зірвані дахи будівель, закриті для руху Інгульські пішохідні та Аляйські мости. Вчора в Миколаєві пориви вітру сягали 30-35 метрів на секунду. Про наслідки негоди Олександр Гордієнко розкаже. В місті впало понад 30 дерев на проїзну частину, на лінії електропередач. Пошкоджені дахи на понад 11 дитячих садках. Зірвано близько 11 дахів дитсадків будинків культури. В Корабельному районі повністю з будинку зірвало дах. Понад 11 руйнувань дахів. Пориви вітру, які сягали 30-35 метрів за секунду, пошкодили дах 39-ї школи. Дітей відпустили по домівках. Це почалося приблизно біля першої години. Перше, що в нас тріснуло, це скло в спортивній залі. І після цього ми вирушили на обхід школи. Значить, і почали потрохи відлітати куски, які були на даху актової зали, на даху тренажерної зали та на даху спортивної зали. Ці зали ремонтувалися десь приблизно років 10 тому. І до сьогоднішнього дня все було в порядку. Новий дах у нас стоїть нормально. Єдине, що коли падали листи з того даху актової зали і спортивної зали, вони заділи труби. На магістральних вулицях через завалені дерева та розірвані контактні мережі електротранспорту зупинились тролейбуси. Тролейбуси зупинились проспект Мира Васляєва, там вже прибрали. Тепер проспект Мира. Проспект Леніна, 8 березня. 8 дерев попадало. Нашу тролі ми спасли, тепер комунальні служби зачищають проїжджу частину. І далі будемо давати ток і налагується. Секцію Інгульського пішохідного мосту відірвало від кріплення сушею. Інгульський пішохідний міст знаходиться на балансі комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг». Небезпечну зону огородили стрічкою. У
У нас вже було таке, що з одного рігеля зірвало міст. Зараз, звісно, його склало конкретно, тому що там погнуті всі запірні елементи. Ну, в принципі, він сів на мілину. Закінчиться вітер, будемо ремонтувати. Я думаю, це вирішувальна справа. Зробимо. На Аляутському мосту розірвало натяжні троси. Він закритий для руху транспорту. Я не знаю, шукати найближчу стоянку, ставити машину на стоянку, платити гроші, а потім йти додому пішки. Ну, кілометр два, аж у саме кінець. Його також почнуть ремонтувати після затихання поривчастого вітру. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Загалом у місті впало понад 200 дерев. Начальник управління цивільного захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Євген Пронін говорить, в області частково або повністю знеструмило 86 населених пунктів. Інформації про травмованих немає. Наступний випуск новин вже 8. До зустрічі за півгодини. А я передаю слово у студію «Нового дня» ведучій Тетяні Макушеві. Тож не перемикайтесь.